Це просто неймовірна історія порятунку. Готовий сценарій для голівудського блокбастера. Ви бачите реальні кадри. На борт корабля піднімають хлопця, який провів у відкритому морі на рибальському плоту майже 50 днів. 18-річний індонезієць Альдіно Веля-Деланг рибалив на маленькій платформі, такій пасті для риб. Її прив'язують за сотню кілометрів від берега, і там із сітками чергує одна людина. Так от саме в день чергування Альді був шторм, плот відірвало і понесло відкрите море. 49 днів з їжі лише риба і 3 ковтки води на день. Морякам великого корабля під панамським прапором, які почули крику про допомогу, він розповів, що найбільше боявся, що скінчиться вода і нападуть акули, бо ну чим ти відіб'єшся у відкритому морі? Тут у звичайному житті від банальних гопників не завжди вдається відбитися. Хоча, якщо у вас під рукою є хоч трохи солі, або ось лак для волосся, або навіть палка сухої ковбаси, ви вже озброєні і небезпечні. Про найнесподіваніші методи народної самооборони від авторів проєкту «Прорвемось». Перець, сіль, рибна консервація. Шпроти, 140, баночка удобна. Він якось дивно підбирає продукти. Палець у сухої ковбаси перевіряє на твердість. Банку зеленого горошку бере ту, що важча. Далі усе, що в кошику, перекочовує у авто. От тільки їде Вова далі не додому, на роботу. Робота в таксі – це, як правило, завжди живі гроші. А гроші – мало що заробити. Їх захистити треба від охочих до чужих портмоне. Витягнув ножа, почав штрикати мене. У це важко повірити, але споживчий кошик, куплений таксистом у супермаркеті, у вправних руках перетворюється ледь не в смертельну зброю. Сіль можна в очі сипанути. Словом, прорвемось, каже боєць таксистського батальйону, дістаючи останній штрих страхітливого арсеналу – глянцевий журнал. Якщо скрутити, виходить хороша міні-дубіночка. На цього незнайомця років 40 мешканці однієї зі столичних хрущівок не одразу звернули увагу. Неладне запідозрили лише після того, як чоловік почав намагатися заговорити з дівчинкою. І це на тлі регулярних повідомлень в кримінальних новинах про те, що у столиці орудує маніяк. Лютий маніяк завівся у парку тихого містечка під Києвом. Гуляти тут стало дуже небезпечно. Агресивний чоловік вхопив Захру за руку та почав тягнути її у хащі. Та останньою краплею став фоторобот злочинця. Страшно подумати, що сталося б з 10-літньою Настею, якби не вона. Тендітна красуня Оксана насправді виявилась українською версією голівудської диво-жінки. А педофіли з пісочниці – героєм сценарію, який відпрацьовувала у столиці одна зі спецструктур. У це складно повірити, та щойно скінчиться робочий день, Оксана трансформується в найтурботливішу в світі матусю, яка випікає дітям кекси і млинці. І печемо щось. В основному що печемо? Блінчики. Саме заради них звичайна домогосподарка і пішла в тілоохоронці. Як то кажуть, на поліцію надійся, але себе і своїх близьких захищай сам. Якщо ви знаєте, що у вас там є балончик, потрібно його зарані підготувати, там, або електрошокер. І пам'ятайте правила вулиці. Що потрібно бити першим. Замість обнімашок і вечері на столі – болючий прийом під дих. Так зустрічає після роботи свого судженого Світлана Михальчук, якщо той зненацька захоче романтики. У мене вироботалась реакція. Всі мої друзі, всі мої знайомі знали, що до мене не можна підходити зі спини, тому що локоть прилітав одразу. Та виявляється, жінка не просто так почала кидатися на людей. Було 5 попиток ізнасилування, починаючи з 13 років. Це були просто попитки, не вдалося. Відмотуючи плівку власного життя назад, Свята пригадує, з молоду шукала чоловіка, який зможе захистити її. Мені повезло, мабуть, з вибором чоловіка в моїй житті, тому що у нас оказалась сходна параноя по поводу захисту себе. Святину параною майбутній батько її дітей вилікував одним заспокійливим словом – прорвемось.
як доказ представив диплом випускника курсів ізраїльської системи бою Крав Мага, вміння битися на ножах, о, можна і сюди вийти, вправно стріляти із пістолета, піднімаю ствол, опускаю себе, і справжній чорний пояс по таеквондо. В целом к регалиям отношусь спокойно, как тот же Брюс Ли говорил, черный пояс, он, это тряпочка. Без знаний он ничего не решает. Перша порада для чайників від титулованого інструктора самозахисту Антона Фарба. Подивіться хоча б бойовик який-небудь. Принаймні, він саме з цього і починав. Це була епоха відеосалонів. Це було в тренді, як би зараз сказали. Фільм «Неудержимый» – це як би солянка з всіх наших кумірів. Що з тобою? Задницу надрали. Сказати, що іменно вони вдохновили? Ну да, да, наверное, вони. Хто конкретно? Наверное, Брюс Лі. Ну, самый великий из них. Сьогодні ж він і сам практично Брюс Лі в очах своїх учнів, водіїв і таксистів. Відкинути крісло, перевести в максимально горизонтальне положення. Потім ми починаємо викручуватися і знімаємо з себе удар. Вони тепер впевнені, навіть якщо клієнт вирішить розрахуватись за допомогою ножа або пістолета, вихід все одно є. Перенаправляю пістолет, перекидую локоть. Я хочу бути позаді пістолета, запам'ятайте це правило. Ви піднімаєте руки поближе к оружию і прижимаєте руку з оружием к себе, витягуючи противника. Таксист Володя вже давно не чайник. Випускник Антонових курсів тепер уміє захищати. І не лише себе. Стараюся одну руку на рулю тримати, а другу, щоб в воздусі висіла. І журнальчик завжди під рукою. Ось цей журнал вже неодноразово ставав йому у пригоді. Одного разу ця палиця врятувала його від ножа доволі нетверезого і малоадекватного клієнта. А вже за кілька днів трапився пасажир, який вирішив щось там своїй коханій дівчині довести. До сих пор їх пам'ятаю. Вони так до того доругалися, що він цією бутилкою рево розбиває її об голову. Ця дівчина модельної зовнішності теж могла б прикрасити сторінки будь-якого журналу. Це не мій тато! Я його не знаю! Він чужий! Поліція! Та це не постановка дитячої п'єси, а акустичні заняття із самооборони. Допоможіть, будь ласка, вона чужа! Адже діти завжди в групі ризику. Відтак вони мають принаймні вміти кликати на допомогу. Ключи у меня в легком доступе. Это вот такая замечательная палочка. Зажимаю в руке и из кармана достаю газовый баллончик. А це вже засоби для відлякування різної гопоти й інших підозрілих елементів. Коли в її руках ключі від хати, не кажучи вже про балончик з газом, суворі пацани а-ля Троєщина обходять милу жінку за 100 верст. Посмотрела, запомнила, оцінила, показала балончик, не пряча його, боком спустилася ступеньок і пішла собі спокійно по вулиці. Ребята вернулись в магазин, не курили нічого. Стати такою супервумен або таким суперменом, виявляється, не так вже і важко. Пройти якісь курси, уроки, да, там, молодого бойца. Нужно делать то, что не физически особо не требует ваших усилий. Это удары в пах, это удары в кадык открытой частью ладони. Брюс Лі Антон тим часом дає найпростішу, проте найціннішу пораду. Самый простой пример. Если я иду по улице, и мне навстречу движется шумная компания, то с точки зрения самообороны самое логичное – это перейти на другую сторону улицы. Сергій Смальчук. Спеціально для фактів тижня.